8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області в ранковому випуску телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Мої вітання. За що загинув Василь Сліпак? Відповідь на це питання висвітлили режисери документальної кінострічки «Міф». Передпоказ фільму та зустріч з його авторами відбулися в одному з кінотеатрів Миколаєва. За годину до початку передпоказу кінострічки автори влаштували прес-конференцію для журналістів. Розказали, власне, про що фільм та яка головна ідея. «Міф» – це документальне кіно про історію життя та загибелі Василя Сліпака, оперного співака зі світовим ім'ям. Чоловік 19 років жив у Франції, був солістом Паризької національної опери. Проте у 2014-му повернувся та став на захист батьківщини. Виконуючи бойове завдання на сході України, Василь Сліпак загинув від снайперської кулі. Василь був проти будь-якої несправедливості, вона Василя дуже зачіпала. Завдяки його смерті про нашу війну дізналися, навіть не дізналися, бо в Україні всі насправді знають, що в нас йде війна, але набагато більше людей, я думаю, зацікавились питанням взагалі, хто там перебуває, чому вони там перебувають. Миколаєві розробляють унікальний додаток для смартфонів, який допомагатиме батькам контролювати харчування дітей у школах. Спеціалісти IT-відділу міськради вже отримали технічне завдання. Що це за додаток і як саме він працюватиме, дізнавалась Наталя Якобсон. Програмка виглядатиме як гра, адже додаток має бути простим у використанні, зрозумілим навіть першачкам, каже помічник міського голови Дмитро Григорів, який відповідає за його розробку. Регистрации детского аккаунта на телефоне, родители могут позвонить ребенку, попросить сфотографируй, чем тебя кормят в столовой сегодня. Ребенок фотографирует на мобильный телефон еду, выбирает в выпадающем, скажем так, меню, скролл из стороны в сторону фотографию блюда, на которое больше всего похоже. І, відповідно, зберігає цю фотографію. Також дитина може оцінити страви за смаковими якостями і поставити під фотооцінку, після чого надіслати світлину батькам. З сумарного рейтингу фотографій цього блюда, дитина, зробленого за кілька днів, складається сумарний рейтинг блюда, і з сумарного рейтингу блюда може складатися сумарний рейтинг меню, яке буде подаватися в школі за той чи інший період часу, і з сумарного рейтингу меню буде складатися сумарний рейтинг школ, який ми будемо в виді графічної частини. А поки мобільний додаток знаходиться в розробці, батьки оцінити страву у шкільних їдальнях можуть лише на вигляд. Для неї в буфеті має бути спеціальне місце. Принаймні, в школі номер 53 ми його знайшли. Є тут і меню окреме для учнів молодших класів, дітей пільгових категорій і групи подовженого дня. Кожен день у нас різні блюда, в тому числі каші, плюс пюре картофельне, плюс макарони. Компоти варимо, чаї. Компоти з ізюмом, сухофрукти, чаї, чаї з лимончиком. Поставка продуктів – філе куріне, говядина натуральна, не на кості, м'якоть. Потім є у нас тріска красна, остання поставка, і плюс печень говяжа. Сьогодні в учнів молодших класів на сніданок – рисова каша, печінкова котлета, салат з капусти та бутерброд. Дітей переважно таке меню влаштовує. Я кушаю ріс, котлету і бутерброд. Мені це подобається. Аріна Радевич навчається в першому В. Каже, що любить каші і котлети з бутербродами. Тож сьогоднішня страва заслуговує, на думку дитини, найвищого балу. Я дуже люблю котлети. І ще я люблю кашу. Я б поставила 12. Батьки учнів вітають подібну ініціативу міської ради. Вважають, що з часом мобільний додаток зможе вплинути на якість харчування дітей в кращий бік. Я, звісно, за правильне питання, за повноцінне, бо дитина, проводя в школі більше 6 годин, потребує поповнення організму вітамінами і відповідними елементами. Я думаю, що потрібно спробувати. Положительно оцениваю. Я считаю, это ее точка зрения, потому что мое мнение, а мнение ребенка, это прежде всего, и я очень за это предложение.
Поки додаток знаходиться в розробці, для його запровадження у школах необхідне розпорядження виконуючи обов'язки міського голови. До того ж, аби скористатися додатком, в кожної дитини має бути смартфон. А от чи зможуть це дозволити собі усі батьки? Наталія Якобсон, Олександр Попов, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.